Валерія Білошак, викладачка польської мови. Дякую вам. У вас історія доброго ранку. Дякуємо, що завітали. Ну що, які слова ви сьогодні підібрали? Декілька слів, і чому саме їх ми маємо вивчати цього тижня? Ну, доброго дня. Як ви вже знаєте, що польська мова належить до мов західнослов'янських, так, налічує близько 40-48 мільйонів носіїв мови, так, і близько 7 діалектів, так. Всі вже знають про те, що польська мова, а нам то її слова дуже подібні до української мови, до російської мови, так. Тому ми вибрали 5 найбільших таких слів, які найбільш подібні до нашої мови, до української мови, ну і частково до російської мови. Тобто це ті, які нам буде легко вимовляти, правильно? Легко вимовляти, але легко їх і сплутати, так, з українським. Ну, наприклад, перше слово ми бачимо «ютро», так? «Ютро» – це значить «завтра», так? «Завтра». «Ютро». Так, наприклад, слово «наглий», так? Тобто не «наглий», так? А «різкий», так? Тобто неочікуваний для нас. Я хочу дещо зупинитись на цьому слові, щоб правильно його вимову, да? Ми не кажемо «наглий», а ми дещо… «Наглий». «Наглий», тобто це, як наче схоже на «л», ми говоримо як «ви», уніфіковане таке. Так, наступне слово, наприклад, у нас «кавюр». Кавіор, так, тобто ікра, кавіор. Тобто не те, що у нас покриття на підлозі, так, а саме от... А у мене примітивно, не знаю польську, кавіор – це килим, знаєте, і те, що це ікра, це вшити, важко так сплутати. Так, добре. І, наприклад, наступне слово у нас вигодний. Вигодний, не вигідний, а вигодний – зручний. Так, наприклад? Так, наприклад, канапа є вигодна. Канапа – це у нас диван, так? Те, на чому ми сидимо. Так? А канапка, знову ж таки, це буде вже більше, як буде тепло. І наступне слово у нас – чашка. Чашка. Зовсім не та чашка, яку ми зараз уявляємо в своїй свідомості, так? Так. А це у нас череп. Череп. Людський череп. Чашка. Так. Слухайте, давай. Як бачите, ось це буквосполучення приголосні, це називається диграфи, так? Тобто дві приголосні, а дають лише один звук. Чашка, ш. Так, їх близько сіми в польській мові. Тому я вже уявляю просто, як миколаївці будуть відповідати на ці питання, як вони будуть давати відповіді, що це за слова, їх значення. Слухайте, а от таке спеціально, дещо відволічаємося від слів. Скільки варто вивчати слів на тиждень, якщо вивчаєш мову, зокрема, якщо зараз мова йде про польську? Ну, оскільки польська мова, ну, можливо, десь так 5-6 слів, так, щоб кожного дня. Але так їх вивчити на 100%, так, щоб вони вилетіли з голови, а відразу так, щоб їх на 100% запам'ятати, що, яке вони мають значення. Десь 5 слів. Ну, і кожного дня, принаймні, мові, ну, приділяти десь хвилин 40-50, так, тобто. І так цього буде достатньо. І так кожного дня потрішки. А взагалі мову краще вивчати десь, ну, на такому рівні, ну, я думаю, десь 2 роки. Два роки, що повноцінно, навіть якщо вона схожа, навіть якщо на побутовому рівні. Тобто це не буде мова професійного спілкування, але це буде мова десь на побутовому рівні. Тобто не заблукаєте в Польщі, що два роки будете вивчати. Так, ну взагалі, от не вивчаючи польську мову і приїхавши до Польщі, чи зможемо ми зрозуміти те, що нам будуть говорити, чи ні? Ви зрозумієте, хоч вона і схожа, да, от начебто. Ви зрозумієте, але вам буде дуже тяжко відповідати, тому що на підсвідомості ви будете розуміти, що до вас промовляють, так? Але, наприклад, вам вже самим тяжко буде відповісти, тому як краще, взагалі, як краще робити, тобто, як ви в такій от ситуації опинилися, тобто, ну, говорити повільно, але українською мовою, так? Тоді вас зрозуміють. Зрозуміють, так? Тобто, якщо українську повільно, то так, зрозуміють. Тобто, мене все ж цікавить ці слова, можливо, є якась особлива вимова у поляків, і от що, можливо, там десь українці саме їх не зрозуміють. А, власне, українці, наприклад, і не вимовляють цю літеру, яка в нас є «у». Так, тобто ми її не вимовляємо взагалі. Для нас це більше як «л», так? Тобто у поляків є «л», так, і є «у». І тому ми її не вимовляємо, тому що ми вважаємо, що це «л», так, звикло, але такої мови немає. Ну і знову ж таки не вимовляють ці диграфи, про які я говорила, так? Чашка, тобто їх читають окремо. А слово воно взагалі змінюється, якщо його от, не читають його по диграфах, так воно є. Начебто основа основ, да? треба вивчити, а все рівно українці чомусь не вимовляють. Так? Пропоную ще раз пробігтися по словах, нагадати, що вони означають, тому що ми їх будемо вивчати протягом тижня разом із миколаївцем. Отож, перше слово «ютро», і воно, як мені, на мою думку, найлегше із усього списку. «Ютро». Так, «ютро», «завтра», так, «вигодний». Не плутаємо з ранком, так, що це ранок, ранок, це завтра. «Ютро» – рано, це завтра зранку. Так, «вигодний», «зручний».
Вигодний, так. Наголос, да? Так. Тобто не вигодний, а вигодний. На передостанню голосну. Вигодний. І ще таке, да, зуважно, що ми кажемо не вигодний, а просто вигодний. Вигодний. Так, вигодний. Є, це вже так, суто наше закінчення, так. Тому немає польського взагалі. Угу. Нагуе, різкий, угу. Різкий, так, так? Неочікуваний. Угу. Кавьор, ікра. Так. Так. І чашка, череп. Так, знову ж таки, зверніть увагу, що це «зе», так, це у нас «чи» буде тверда, чашка. Ну, все ж таки, знаєте, слухаючи вас, і говорячи про польську мову, що вона схожа з українською, мені здається, що всі мови світу дещо схожі. Так. От тому що «кевіар», да, англійською, «ікра», і «кавіор», «ікра» польською. Ну, от є така схожість, в польській мові, власне, зараз дуже багато інтернаціоналізмів і слів, таке запозичення з англійської мови, так? І вони просто мають польське закінчення. Так, наприклад, «хобі», так само воно пишеться, як англійською мовою. Польською мовою його вже ніяк не напишеш, тому що це буде помилка вважатися. Ми зрозуміли. Ну що, щиро вам дякую. Ми будемо вивчати і чекайте від нас звіт в п'ятницю, як ми запам'ятали ці слова. Валерія Біошапко, викладачка польської мови, цього ранку була в гостях, запропонувала нам свій список із 5 слів, який дуже схожий на українську. Здавалося б, що дуже легкі, зрозумілі нам слова, але є свої родзинки, які ви щойно дізналися. Отож, вивчайте язики з нами, ми вам дякуємо.